Вітаю, друзі! На цьому тижні народний репортер вийшов за межі Дніпра та області. До нас звернулися українці з різних міст нашої держави. І що цікаво, етнічні українці. Вони є громадянами РФ, але душею, сім'єю, своїми діями, думками та переконаннями вони з Україною. З якими труднощами етнічні українці стикаються зараз та чого намагаються досягти, розкажемо далі. Пані Марина 12 років живе в Україні, народилася у Московській області, але закохалася у хлопця з Броварів. Сьогодні мешкає у Києві, наразі займається письменницькою діяльністю, готує до друку збірки новел українською. Жінка повністю інтегрована в українське суспільство та не хоче мати жодних відносин з країною-терористкою. Я приїхала в Україну в 11-му році до свого коханого чоловіка, і тоді мені було страшно спілкуватися з людьми, бо я боялася, що мені плюватимуть в спину. Тобто пропаганда Росії працювала вже тоді. Вони почали в 14-му році мені масово писати, мовляв, коли ти вже повернешся, тебе там розпнуть і з'їдять, і жодні мої слова їх не могли переконати. Вже тоді пані Марина відчула вплив російської пропаганди на мешканців РФ. У 2015 році вона вперше завагітніла і після цього точно вирішила залишитися в Україні. У 2019 році вона стала мамою вдруге. Тож після цього почала тривалий процес зміни громадянства. Уповільнила вихід з громадянства РФ пандемія. Я планувала подавати документи у березні 2022 року, але консульств вже, звісно ж, не було. Вони виїхали тишком, нікого не попередивши, а значить, вони нас зреклися. Вони вважають нас вже українцями, як і ми. Так само нас бомблять, загрожують життю наших дітей. А її однодумиця Поліна з Харкова. Там народилася і зараз мешкає. 23 роки живе в Україні. Її батьків за часів СРСР відправили до Калінінградської області. Тато був військовим, а мати – вчителькою. Так Поліна і отримала громадянство РФ. Проте у 16 років повернулася в Україну. Після закінчення вишу їй оформили посвідку на постійне проживання, яка надавала такі ж самі права, як усім громадянам України, крім права голосу і можливості займати держпосади. Після анексії Криму, після всього, що сталося в 2014 році, я вже прийняла для себе остаточне рішення, що хочу змінити громадянство на українське. Зібрала пакет документів, подала в ДМС, отримала громадянство України і через ковід та війну за 2 роки не встигла вийти з попереднього громадянства, яке в мене є громадянством РФ. Потім я звернулась до суду, тому що Державна міграційна служба не дозволила мені вийти з громадянства Росії декларативно, хоча такий пункт є в законі України про громадянство, і виграла цей суд. Але все одно Державна міграційна служба не дозволяє подати декларацію на вихід з російського громадянства. Вони вимагають звертатись до представників країни-агресорки або їхати туди, або їхати в третю країну, хоча знають, що в третій країні вийти також неможливо для людини, яка не має в тій третій країні посвідки на постійне проживання. Сьогодні Поліна є офіційним волонтером, збирає та купує разом з командою авто для різних підрозділів Збройних сил України. І таких історій сотні. Етнічні українці зробили свій вибір – жити і працювати задля України. Але очевидно, що країна-агресорка так легко не дозволить вийти з громадянства, адже з початку широкомасштабної війни активно впроваджує насильницьку паспортизацію, у тому числі на тимчасово окупованих територіях. Етнічні українці б'ють на сполох, тому що опинилися у нелегальному становищі, що загрожує депортацією. Я вважаю, що цю формальність, як вихід з громадянства, треба закрити вже зараз, в односторонньому порядку. І для цього ми зробили петицію, щоб нам дозволили декларативно відмовлятися від попереднього громадянства країни-агресорки після набуття українського. Ми всі намагаємось зараз якось знайти шляхи, звертаємось до всіх можливих компетентних органів, органів влади і просимо саме про те, щоб нам дозволили декларативний вихід з громадянства країни-агресорки.
Група однодумців створила петицію, яка вже зібрала необхідну кількість підписів. Етнічні українці звертаються до президента України внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт, який дозволить декларативний вихід із громадянства Російської Федерації при набутті громадянства України. На даний час ще діють норми закону, згідно яких громадяни України, які раніше перебували у громадянстві Росії, повинні отримати дозвіл від РФ про вихід із її громадянства. Таким чином, де-факт країна-агресор до цього часу має вплив на громадян України та процедуру набуття українського громадянства. Тож сподіваємося, що народні обранці проголосують за законодавчі зміни. Зламані лавочки, аварійні гойдалки та покинутий іржавий автобус. У такому просторі вимушені гуляти діти на житловому масиві 12 квартал. На скарги місцевих комунальники надали відповідь, що двір у нормальному стані і ремонту не потребує. Простір для відпочинку, прогулянок та дитячих ігор на 12-му кварталі зовсім не схожий на дитячий. Немає яскравих гойдалок, безпечних тренажерів і чистоти. Замість того, майданчик у дворі будинку номер 133 на проспекті Богдана Хмельницького славиться лише занедбаними гірками, поламаними лавочками, поваленими заборами, що є справжньою небезпекою для дітей. Ужасний стан майданчика. Гвозді торчать, лестниця поломана і більців нет на горки. Машина, постоянно там наркоманы находятся, дети лазят, почти уже ее разобрали, эту машину. Кривошеев. Соседи писали в группу 12 квартал, им ответили, что ваша площадка в нормальном состоянии, можно ее не ремонтировать. Стан майданчика разбирается, детям играть нема де, а хлопчикам нема де играть с м'ячем. Там бельо висить, там машини наставили. Хлопці, коли грають з м'ячем, той кричить «стекло» і ще щось. Щось треба придумати, щоб не тільки дівчата каталися, ще й хлопчики. І маленькі діти, щоб пісок та горки, тому що дуже мало. Та головне надбання даної локації – це покинутий пошкоджений автобус, в якому накопичується сміття. Мешканці зверталися до місцевого депутата, та поки результату немає. Такі умови для дітей неприпустимі, кажуть люди. Ми буваємо на майданчиках других, там плиточки вилажені, там безпечно. На цьому майданчику, навіть взяти, якщо пісочниця, вона кам'яна, це вже не є безпечно. Тому хотілося б, зрозуміло, щоб майданчик був як для дітей, так і для підростків, тому що підростки наші, вони і на цих качельках, і для них би щось спортивне було, теж було б дуже гарно. Лавочки обов'язково. І так, якщо буде оформлення, якісь кущі гарні, це теж було б дуже здорово. Тим паче, що в нас дуже велика тут територія. Заявку подавали, щоб площадку привести до ладу. І ще до війни була заявка на цю площадку. Ну, я так розумію, з війною це все закінчилося. І зараз, оце буквально, мабуть, на тій неділі, я бачила в Фейсбуці пост про прохання нашу площадку зробити для діточок. І, ну, і спортивну площадку теж сюди додати. Це я вже почула. Так що, якщо це зроблять, буде дуже гарно. Місцевий депутат за даною адресою – це Євген Кривошеїв. До того ж, він голова постійної комісії міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Тому, мабуть, пан Євген має розуміти, що такий дитячий майданчик не вписується в архітектуру міста ні за ознаками безпеки, ні за зовнішнім виглядом. Відомий цей депутат також тим, що забирає землю у містян та розташовує там об'єкти свого бізнесу. А на власний округ не вистачає часу та депутатських коштів, аби навести лад на дитячому майданчику. Продовжуємо випуск. На проспекті Лесі Українки, 69, обвалився шматок старого балкону. На щастя, ніхто з людей не постраждав. У Дніпрі утворився фонтан просто посеред автостоянки на Соборній площі. Виникла аварія на мережі водопостачання. Через пошкодження водогону без води залишилися три будівлі. Вода з труби била на кілька метрів вгору. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Річка Дніпро зацвіла. Спека призвела до активного цвітіння водоростей у річці, тож вода набула різних відтінків зеленого. Звичайно, купатися у такій воді небезпечно, адже в ній міститься безліч мікроорганізмів, які здатні спричинити як грибкові, так і інфекційні захворювання. На відео – пляж навпроти парку у відпочинку Новокодацький у Дніпрі. Траса Дніпро-Магдалинівка-Котівка страждає від глибоких ям. Щодня водії вимушені долати непростий шлях. А на житловому масиві Тополя-2 у дворі будинку номер 5 комунальники зрубали живі зелені дерева. До того ж, за словами місцевих, зробили вони це якось вибірково. Тому що певні дерева залишили, а певні потрапили під спил. Хоча усі насадження були у гарному стані. Не були аварійними, не мали небезпечних сухих гілок, кажуть місцеві. Мешканці 5-го будинку не розуміють такого рішення, адже дерева могли просто оновити та омолодити. Натомість 4 велетня зрубали під корінь. Раніше дерева створювали гарну тінь і прохолоду під час спеки, а тепер увесь будинок приймає на себе сонячні промені. А ось в іншому районі обласного центру, на проспекті Слобожанському, шершні, мабуть, вирішили помститися комунальникам за зрубані дерева і хотіли провчити чоловіків. Давайте берегти своє довкілля і екосистему, не знищувати те, що можна покращити. З вами був народний репортер. З Україною в серці. Побачимось на Д1.